вакцини подорожчали. За даними американських ЗМІ, ціна однієї дози вакцини Pfizer зросла з 15,5 євро до 19,5 євро. Також змінилася ціна на препарат Moderna. Відтепер вартість однієї дози складе 25,5 доларів замість попередніх 22 та 60 центів. Як зазначають у ЗМІ, Європейська комісія та уряди країн ЄС погодилися заплатити вищу ціну, щоб забезпечити підтверджені надходження вакцин від Moderna і Pfizer. А чиновники не поспішають щепитися проти коронавірусу. Про це повідомила під час апаратного засідання віце-мер Світлана Бедрега. Так, вакцинувалися тільки 16% від всіх співробітників виконавчих органів влади. Причому найбільш високі показники продемонстрували в Департаменті культури та туризму, Департаменті охорони здоров'я, Департаменті цифрової трансформації і Малиновській райадміністрації. А от найнижчі результати виявилися у співробітників комунальних підприємств та ЖКГ. Окрім цього, вона зазначила, що у разі повернення карантинних обмежень працювати будуть лише ці підприємства, де вакциновані не менш ніж 70% співробітників. ДТП на проспекті Шевченка. Як повідомляють очевидці, водійка автомобіля «Мерседес» під час руху не впевнилася в безпеці маневру, в результаті чого трапилось зіткнення з автомобілем «Ленд Ровер». Власницю легкової автівки разом з дитиною терміново ушпиталили. Усі подробиці події з'ясовуватимуть у поліції. Одеська посадовиця пропустила в Україну товарів з Китаю на 7 мільйонів гривень без сплати мита. Про це повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. Так, за версією слідства, у січні цього року чиновниця одеської митниці в порту перевіряла контейнер з телефонами, одягом, іграшками та іншим товаром, який приватна компанія возила з Китаю. В результаті огляду вона внесла занижені дані про кількість товарів. Замість 11 мільйонів гривень вона нібито вказала товарів на 4 мільйони, що дозволило підприємству-імпортеру заощадити 1 мільйон 700 тисяч гривень на сплаті мита. Їй вже повідомили про підозру. За скоєне жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. У центрі Одеси знайшли 100-річного восьминіга. Його виявили під час розкопок на Приморському бульварі, неподалік Дзвюка. За оцінкою фахівців, тварині від 80 до 100 років. Вона покоїлася в запаяній колбі із формаліном на глибині близько 1,5 метра від поверхні. Наразі науковці вважають, що це міг бути анатомічний препарат. Додам, також під час розкопок знайшли десятки флаконів та інших медичних контейнерів, які датуються другою половиною 30-х та початком 40-х років.